Друзі, всім привіт! З вами Artidox. Це п'ята частина по розробці RPG-гри на Unreal Engine 5. В минулому уроці ми зробили таку чудову блискавку. Персонаж вдаряє цією блискавкою. І також, як ви пам'ятаєте, у нас був ще Fireball. Він трошечки простенький, зроблений на швидку руку. Але, як мінімум, це вже 2 скіла. І я хочу, щоб тут була знизу панелька зі скілами. І ми могли переключатися між фаєрболом і блискавкою. В нашому проєкті є папка VFX з ефектами. Потім є папка Projectile. Тут є Projectile для фаєрбола і для блискавки. І пропоную створити ще одну папку в папці Content, New Folder, і підпишемо її Skills. Заходимо всередину. Першим ділом давайте тут створимо перелік назв для скілів. Правою кнопкою Blueprints Enumeration. І пишемо назву Skill Names. Тут будуть назви для скілів. Я додаю Add Enumeration 2 рази. І тут ми напишемо Fireball. А тут напишемо Lightning. Ось так, поки що буде 2 скіла, потім, якщо їх буде більше, будемо додавати сюди назви. Зберігаємо, закриваємо і створимо наступний Enumeration. Правою кнопкою Blueprints Enumeration і підпишемо Animation Spell Types. Відкриваємо і зробимо 3 записи. Перший буде називатися Common. Другий буде називатися Advanced. І третій буде називатися Ultimate. Це 3 типи для анімації. Тобто у персонажа буде якийсь скіл звичайної анімації, якийсь скіл буде Advanced і ще один скіл Ultimate. І в залежності від вибраного параметра буде мінятися анімація. Зберігаємо, закриваємо. Далі створимо структуру для скіла. Правою кнопкою Blueprints Структура. І підпишемо S Skill. Так, відкриваємо на весь екран. Перший параметр буде називатися Name. Назва скіла, а його тип буде Skill Names. Тобто той enumeration, який ми тільки що створили. І тепер, бачите, в Default Values ми можемо вибирати один із 2 скілів. Наступний параметр буде іконка. Її тип буде текстура 2D. Текстура 2D Object Reference. Ось такий синенький значок має бути. І тут іконки ми можемо встановлювати. До речі, треба буде їх скачати. Де їх скачати, я вам трошечки пізніше покажу. Наступний параметр буде називатися Animation Spell Type. Animation Spell Type. І тут ми виберемо Animation Spell Type. Також той enumeration, який ми створили. І дивіться, тут ми можемо вибирати Common, Advanced і Ultimate. Наступний тип у нас буде Projectile. І тип треба буде вибрати, дивіться, якщо я напишу BP Projectile, у нас є 2 варіанти. BP Projectile звичайний для Fireball і для блискавки. Тобто це 2 різних класи. Нам треба звести їх до одного класу, щоб ми могли тут вибрати якийсь один клас. Тобто, ось наші проджектайли. Я створю новий клас. Правою кнопкою Blueprint Class Actor. І підпишу BP Projectile Master. Відкриваємо його. І створимо тут Niagara систему. Niagara Particle System. Підпишемо Niagara System. Також створимо сферу колізію. Sphere Collision. Радіус, тут 10 нехай буде.
До речі, вона впала під Niagara систему. В принципі, це не важливо, але я перетащу на ось так, щоб вони були на одному рівні. І додамо Projectile Movement. Projectile Movement. За замовчуванням швидкість нехай буде 0,0, щоб він нікуди не летів, але у дочірніх класах ми зможемо виставити швидкість і він полетить кудись, куди потрібно. Але за замовчуванням нікуди летіти не потрібно. Просто нехай цей компонент тут знаходиться і все. Скомпілюємо. І перейдемо в контент-браузер і зробимо так, правою кнопкою на мастер-класі Create Child Blueprint Class. І тут підпишемо його як BP Fireball Projectile. Fireball Projectile, відкриємо його. В Niagara системі виберемо NS Projectile. Так, я нажму тут кнопку Browse і подивимося, як він виглядає. Так, краще було б його перейменувати, цю систему, не просто NS Projectile, а NS Fireball. Fireball Projectile. Ось так. І тут виберемо NS Fireball Projectile. Projectile Movement ми виберемо тут, впишемо 500 і тут Max Speed 500. Гравітація, Projectile Gravity Scale 0. Також краще це все вибрати в мастер-класі. Projectile Movement компоненті, знайти Gravity 0. Ось так, щоб він не падав в землю. Так. Тут скомпілюємо. І тут також 0 вписали і скомпілюємо. Оцей projectile у нас, дивіться, parent class, отут справа зверху написано parent class BP Projectile Master. А в звичайному projectile у нас був parent class Actor. До речі, ось цю функцію Actor Begin Overlap ми можемо перенести в Fireball. Давайте так. Скопіюємо це все. Ctrl-C. Відкриваємо Fireball Projectile. Той, який уже від мастера. Так, і тут, дивіться, тут вже є функція, яка від батьківського класу йде. Ми можемо її видалити і прописати свою. Ось так, Ctrl-V. З Event Actor Begin Overlap витягуємо сюди на branch, а the Actor витягуємо сюди. Тут при зіштовхуванні він буде запускати систему Explosion. Так, тут зберігаємо. Тепер нам треба буде створити для блискавки в папці Projectile. BP Projectile Master, правою кнопкою Create Child. І пропишемо тут BP Light Projectile. BP Light Projectile. Відкриваємо його. Так, Niagara система. Вибираємо тут NS Lightning. Ось так. І Auto Activate я прибираю. Projectile Movement тут 0, все окей. Так, Event Graph. Давайте відкриємо старий наш Projectile Lightning. І подивимося, що у нас тут відбувається. На Event Begin Play ми створюємо, переносимо себе в локацію. А локація буде називатись Vector2. Значить, дивіться, нам треба буде створити оцю змінну Vector2 в основному Projectile Master. Давайте ось тут Variables створимо Vector2 і змінимо тип на Vector.
Установимо instance editable і show expose on spawn. Так? Компілюємо. Тепер ця змінна з'явилася і в усіх дочірніх класах. Ось вона. Зараз секундочку. Так, я відкрив уже child клас від Projectile Master. І тут серед варіаблів повинна бути vector2. Повинна бути змінна vector2, але тут я її не бачу чомусь. Але попробуємо правою кнопкою її знайти. Vector2. Ось є ця змінна, дивіться, get vector2. Окей, перетягуємо сюди до BeginPlay. В BeginPlay ми удаляємо батьківську функцію і скопіюємо ось це все разом з цим туди. Ось сюди. Так? Так, NS Projectile. Тут я видаляю і перетаскую цю нову систему Niagara System. Сюди в Target. Тут ми set actor location self і точка, куди ми її спавнимо, переносимо. Це буде вхідні значення vector2. А потім actor begin overlap. Тут у нас виходить затримка і destroy actor. Беремо ці дві ноди, Ctrl-C. Переходимо сюди, батьківські функції удаляємо. Вставляємо свої. Ось так. І все. Event-tick нам не потрібен. Удаляємо. І зберігаємо. Так, тепер знайдемо нашого персонажа і поміняємо йому систему. Там, де Projectile, ми виберемо BP Lightning Projectile. Але знову ж таки, тут поки що ми жорстко прописуємо. І в цьому ж уроці ми це все поміняємо так, що буде автоматично. Компіляція. Ми просто вибрали вже новий клас. Ось цей клас, який йде від мастера. Так, тепер старі прожектали можна закрити. І цей закриваємо. І можна їх поудаляти. Так, старий у нас був ось цей BP Projectile і BP Projectile Lightning. Ось ці два я просто делейтаю. Force delete. І все. Тепер у нас є батьківський клас і два челда від нього. Ось так от правильно робити всі об'єкти, які схожі один на одного. Тобто, якщо це скіли, то повинен бути мастер-клас для скілів. І від них челди, в яких дещо міняється, там анімація, швидкість, всякі ефекти і так далі. Повертаємось до нашої структури sSkill. Ми створили запис Projectile, і тут тепер виберемо BP Projectile Master Class Reference. От. Тепер дивіться, тут в дефолт значеннях, так, ми можемо вибирати BP Fireball Projectile, BP Light Projectile. І коли ми будемо створювати скіли, ми просто виберемо потрібний Projectile, так, який буде спавнитись і летіти в ціль. І ще додамо одне значення, пропишемо його як Cast System. А це буде система Niagara System. Niagara System Object Reference. Це буде система, яка спавниться при кастуванні магії. Це може бути NS Casting Lightning або NS Casting. Це, до речі, для Fireball. Треба його перейменувати, щоб було зрозуміло, що це для Fireball. NS Casting Fireball. А це у нас NS Casting Lightning. Потім іде Fireball Projectile. Потім іде у нас Lightning Projectile. До речі, треба також перейменувати, щоб ми потім не запутались. NS Ground Cursor, NS Spell Explosion. Так, це, мабуть, перейменуємо не просто Spell Explosion, а Fireball Explosion. Так. І Spell Target. Це червона точка, куди ми натискаємо правою кнопкою. Ну що, давайте перейдемо до самого цікавого. Переходимо в папку Skills, правою кнопкою Miscellaneous Data Table.
Тут нам треба буде вибрати структуру. Ось наша структура sSkill. Тому тут в пошуку пишемо sSkill. Вибираємо ОК. І назву напишемо DT All Skills. Це буде як таблиця, як база даних зі всіма скілами в ігрі. Відкриваємо. Одразу додаємо один рядок. Тут можемо заповнювати інформацію про наш скіл. Тут ми в першому вибираємо Fireball або Lightning, тобто це буде назва. Далі іконки, далі тип анімації буде Common, Advanced або Ultimate, нехай буде Common. Projectile буде Fireball Projectile. Cast System буде NS Casting Fireball. Іконки. Щоб додати сюди іконки, я пропоную їх скачати з Epic Market. Заходимо в Epic Launcher, Unreal Engine, Marketplace. В пошуку пишемо Icons. Enter. Тут є список куча іконок, вони всі платні, майже всі. Але якщо ми в розділі Max Price нажмемо Free, то у нас з'явиться декілька асетів безкоштовних. І ось, наприклад, Craft Resource Icons. Вони безкоштовні, тому ви скачуєте і переходите в Library. Ось тут під всіма проєктами у вас всі асети, які у вас є на аккаунті. Пишемо Icon і додаємо до проєкту. Натискаєте, вибираєте Dota 2 і додати в проєкт. Я вже додав, тому я не додаю. Після того, як ви додали, в розділі Icons ви можете знайти ті іконки, які ви скачали. Давайте знайдемо, тут є камінці, які схожі на скіли. Так, це іконки ресурсів, але деякі ресурси схожі, наприклад, ось цей на Fireball. Чому б і ні? Для вивчення уроку підійде з головою. І ще один важливий момент. Тут є role name. Role name – це як ідентифікатор цієї строчки. Він повинен співпадати з нашим name. От прям буква в букву все повинно співпадати з нашим name, тому що через цей name ми будемо шукати запис в цій базі даних. Зберігаємо і додаємо ще один скіл. Lightning. Іконку. Виберемо якусь цікаву іконку для блискавки. Нехай це буде синє пір'ячко, воно схоже на блискавку. Так, тут буде скіл Ultimate або Advanced. Давайте Advanced. Projectile буде Light Projectile і Cast System буде NS Casting Lightning. Ось ми створили два скіла. Але тепер їх треба запрограмувати, щоб персонаж, ось у нас BP Character 1, коли він кастує магію, щоб сюди під'єднувались дані із цієї таблиці. Відкриваємо наш BP Character, створюємо тут змінну і назвемо її Active Skill. Тип змінимо на Name. Скомпілюємо і тимчасово ми тут впишемо Fireball. Fireball. Так, тепер дивіться, який прикол. Ось тут ми спавнимо систему NS Casting Lightning. Давайте так, щоб зрозуміло було. Функція Cast Spell. Ми перевіряємо, чи він кастує, чи ні. Якщо не кастує, ми дозволяємо кастувати. Зберігаємо, куди ми кастуємо, в змінну vector2. Потім спавнимо точку на землі. Така червона точка у нас. Потім ми розвертаємо персонажа в напрямку цієї точки. І спавнимо систему NS Casting Lightning. Щоб нам сюди під'єднати дані із таблиці DT All Skills, давайте додамо таку ноду. Правою кнопкою Get Data Table Row. Ось є така функція. Row Name під'єднуємо Active Skill. Get Active Skill, Row Name. А Data Table вибираємо нашу Data Table All Skills. Тобто по цьому скілу, по цій назві Fireball,
Ми дістаємо із цієї таблиці рядок Fireball, ось цей, і маємо доступ до всіх оцих параметрів. Тепер це все треба з'єднати. Так, трошечки відсуну в сторону, ось так. Навіть ще більше. Get data table row. З'єднуємо сюди. Звідси, якщо row found, тобто якщо такий рядок знайшовся в таблиці, то ми продовжуємо виконання магії. Якщо він не знайшовся, то ми зробимо ось так. Із casting переставимо на, що він закінчив кастувати. Так, можна так 2 рази нажати на лінію, з'явиться така точка. І тут ще раз. І отак перемістити, щоб було зручно і видно все. Так. Окей. Звідси із синенької точки дістаємо OutRow Break as Skill. Тут є стрілочка, так, розкривається список. І ми маємо доступ до імені, до іконки, до Animation Spell Type, до типу Projectile і Cast System. Ось цей Cast System ми кидаємо сюди. Так. І давайте перевіримо, чи все працює. Запустимо гру. Так, дивіться, він скастував систему з Fireball. Так, але запустив блискавку. Ну, звісно, ми ж прописали, що тут блискавка, ось тут. Там, де Launch Spell, у нас BP Light Projectile. А тут система Fire. В таблиці у нас тут прописано Fireball, NS Casting Fireball. Окей. Давайте точно таку саму таблицю скопіюємо ось ці навіть три значення. Ctrl-C. І знайдемо Launch Spell. Відсовуємо в сторону. Ctrl-V вставляю. І все треба трошки упорядочити. Так, Get Data Table Row. Сюди. Якщо row found, то ми спавнимо projectile. Так, беремо інформацію з Active Skill, шукаємо в таблиці. І тут нам треба projectile. Ось цей клас ми кидаємо сюди. Так, якщо row не found, тобто не знайдено, то нічого не робимо. Скомпілюємо і перевіримо. Тобто зараз персонаж повинен кастувати Fireball. Дивіться, все чудово. Тільки чомусь сама система дуже довго висить. Висить і не зникає. Переходимо в BP Character. Після того, як він запустив Projectile, треба, щоб ця система вимкнулася. У нас є функція Destroy VFX. І тут у нас 2 секунди. Звісно, він через 2 секунди тільки знищує той компонент. Трошечки поміняємо, я видалю. Ні, дивіться, я тут від'єднаю. Візьму цей VFX Casting. Set. Active. Галочку не ставлю. Тобто ми відключаємо цю систему. Так. А потім через 2 секунди ми її удаляємо. Скомпілюємо і перевіримо ще раз. Так. Ось після того, як Fireball вилетів, ця система зникла. Плавно відключилась і зникла. Добре. Тепер, якщо ми в Active Skill, в нашому BP Character, в Active Skill напишемо Lightning. Скомпілюємо, то у нас буде запускатись блискавка. Не запускається, мабуть, я неправильно вписав. Lightning. Букву пропустив. Так. Та що таке? Дивіться, да. Я в самій таблиці DT All Skills, і я забув прописати row name. Lightning. Тобто ці дві назви повинні співпадати. Зберігаємо таблицю. І ще раз перевіряємо. Ура! Працює!
Тобто у нас міняється і сам projectile, і ефект касту магії в залежності від. Так, тут помилка, зараз ми до неї повернемося. В залежності від Active Skill змінної. Так, що тут за помилка? Negara component via casting. Ага. Set Active. Ага. Ми не можемо установити Set Active, тому що треба перевірити isValid. Давайте цей isValid перенесемо на початок. Delay з'єднуємо на Destroy. Звідси з'єднуємо ось так. Тому що буває таке, що сам ефект уже зник, а ми потім ще намагаємося його видалити або змінити йому якісь параметри, а його вже немає. Окей. Так, ще раз перевіримо, чи не буде всяких помилок. Помилка знов. Destroy Component. Значить, перед Destroy Component також треба перевіряти isValid, Ctrl-C, Ctrl-V. Тому що дійсно може бути таке, що пройшло 2 секунди, а той об'єкт уже сам видалився, а ми питаємося його ще раз видалити. Тому, да, тут треба 2 перевірки. Одна перевірка перед setActive, а друга перевірка після затримки. Ще раз перевіримо, так, щоб все чітко було. Ура! Помилок немає, можемо продовжувати. Тепер нарешті ми можемо зробити так, щоб персонаж переключав скіли на ходу. Перейдемо в папку Player. У нас є BP Character, але BP Character не може перехватувати натискання клавіш. Тому у нас є BP Controller. Відкриваємо BP Controller. Тут у нас є Left Mouse Button, функція для пересування AI Move To, і Right Mouse Button для запуску функції Cast Spell із персонажа. Давайте зайдемо в BP Character і десь на пустому місці створимо Custom Event. Add Custom Event і підпишемо 1K. Давай так. Press 1K. Так, Press 1K і Ctrl-C, Ctrl-V. Поміняємо назву на Press 2K. Скомпілюємо. Перейдемо в BP Controller 2. Знайдемо пусте місце. І тут правою кнопкою пишемо 1. І серед Keyboard івентів вибираємо цифру 1. Можна було вибрати будь-яку цифру, а потім тут змінити. Якщо ми натиснемо на клавіатуру, натиснемо тут 2, тоді це буде 2. Ctrl-C, Ctrl-V. Тут пропишемо 1. Так? Тут щось зникає, глючить чи не глючить. Так. Потім беремо Follow Character, витягуємо сюди. І з Follow Character ми запускаємо Press 1K при натисканні 1 і Press 2K при натисканні 2. Компілюємо. Переходимо в BP Character. І тут треба буде Active Skill, Set Active Skill. При натисканні 1 ми пропишемо тут Fireball. Дивіться, знову таки, це все тимчасово я прописую жорстко. Але я притримуюсь такого принципу, щоб краще зробити швидше тимчасовим методом і перевірити, що все працює. Чим 3 роки робити дуже все ідеально і правильно, і потім аж в кінці побачити результат. Я люблю бачити результат одразу, тому я роблю тимчасовим методом, перевіряю, що все працює, виправляю баги зразу на ходу, і потім продовжую працювати далі. Тут Active Skill Set. Тут у нас Lightning. Я скопірую. Сюди впишу Lightning. Ось так. При натисканні 1 у нас в Active Skill закидується Fireball. При натисканні 2 закидується Lightning. Але тут є один баг. Уже баг. Я знаю, що цей баг тут є. Я вам зараз його покажу.
Спочатку він кастує блискавку, натискаю одиницю. Він кастує Fireball, натискаю двійку, він кастує блискавку. Але, дивіться, якщо я натискаю кастувати блискавку, а потім в моменті переключу на Fireball, це треба дуже швидко зробити. Ось. Кастую блискавку, нажимаю 1, вилітає Fireball. Кастую Fireball, натискаю двійку, вилітає блискавка. Ось такий баг є. Ми не перевіряємо, чи він кастує зараз, чи не кастує. Давайте краще перевіряти. Ось так. Візьмемо ось ці ноди. Ctrl-C. Так, це відсовуємо. Сюди Ctrl-V. Будемо перевіряти. Якщо він не кастує, то ми можемо поміняти скіл. Тобто на ходу ми поміняти не зможемо, лише коли він докастує до кінця. Компілюємо, перевіряємо. Ось в мене зараз Fireball. Так. Я пробую переключити на двійку. Нічого не виходить. Тепер в мене є блискавка, я переключаю. Кастую, переключаю на одиницю, все рівно блискавка. Бачите, під час касту я не можу переключити. Ну все, працює. Друзі, я обіцяв ще показати, як змінювати анімацію під час перемикання скілів. Але урок і так вже затягнувся, тому це все ми розберемо в наступному уроці. Підпишись, щоб не пропустити. Постав лайк, напиши якийсь коментар для просування українського контенту.